12 швидких, понад 1000 рятувальників та 40 одиниць техніки, а ще вертоліт К-32. Це все, що росіяни спрямували просто зараз до підмосковного міста Фрязіно. Там зайнялася багатоповерхова будівля. Загалом площа загоряння складає близько 4000 квадратних метрів. Нині вже відомо про те, що загинули 2 людей. Про це повідомляють пропагандистські медіа. Зазначається, що пожежа в промзоні під Москвою сталася в день 24 червня. І зазначається, що, зокрема, горить будівля науково-дослідного інституту «Платан», власне, який, серед іншого, займається і розробкою та виробництвом електронних деталей та радіокомпонентів. Це ось була така інформація, проте нібито Роселектроніка спростувала інформацію про причетність цього підприємства до оборонної сфери, конкретно відзначивши, власне, що у 90-х роках це підприємство перейшло у приватну власність та не пов'язане з оборонною промисловістю. Ну і далі поговоримо про санкції. Просто негайно починається робота над 15-тим пакетом санкцій. Про це заявила міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. В майбутньому санкційному пакеті ЄС матиме змогу оновити списки суб'єктів, які потрапили під обмеження. Посадовиця відзначила, що ті кроки, які Євросоюз може ухвалити для того, аби Росії було складніше використовувати тіньовий флот в районі Балтійського моря, є надзвичайно позитивними. Я нагадаю, що напередодні Рада ЄС ухвалила 14-й пакет санкцій. Він включає економічні та індивідуальні обмеження проти Росії. Мова тут йде про енергетичну, фінансову сферу та сферу торгівлі. А от 13-й пакет санкцій ЄС, власне, проти Росії, він був ухвалений кілька місяців тому, 23 лютого цього року. Я вдячна за 14-й пакет санкцій. І так, переговори тривали довго, але пакет санкцій водночас є дуже широким за спектром. Звичайно, всі країни мали свою точку зору, яку потрібно було врахувати. Але я дуже рада, що зараз цей пакет ухвалений. І, звичайно, робота над наступним пакетом санкцій розпочнеться негайно. Тож я впевнена, що ми зможемо оновити списки суб'єктів, які перебувають під санкціями. Пришвидшене постачання військової допомоги для України та розширена співпраця в оборонній сфері. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зробив низку важливих заяв на засіданні Ради ЄС із закордонних справ. При цьому посадовець подякував європейським колегам за підтримку переговорних рамок 27 країнами ЄС для України і Молдови про вступ до Європейського Союзу, а також за ухвалені рішення щодо використання заморожених активів на користь України. Окремо наголосив на необхідності прискорення постачання військової допомоги, особливо протиповітряної оборони, розширення виробництва оборонної продукції. Ми можемо і повинні перемогти російську агресію на українській землі, щоб забезпечити довгостроковий мир і стабільність у всій Європі. Сполучені Штати Америки, Японія та Республіка Корея виступили із категоричною заявою. Вони відзначили, що рішуче засуджують співпрацю та її поглиблення між КНДР та Росією. Аргументували це тим, що відповідна співпраця посилює протистояння Україні. Це є абсолютно неприйнятним, коли увесь світ намагається знайти способи до мирного врегулювання війни в Україні. Із заявою виступили помічник міністра закордонних справ Японії в справах Азії та Океанії Намазуо Хіроюкі, заступник міністра закордонних справ Республіки Корея з питань стратегії та розвідки Чоко Ре і старший офіційний представник США щодо КНДР Чон Пак. Про це повідомили у Держдепартаменті Сполучених Штатів. Сполучені Штати, Республіка Корея і Японія найрішучішим чином засуджують поглиблення військового співробітництва між КНДР і Росією, включно з поставками зброї з КНДР у Росію, що тривають, які подовжують страждання українського народу, порушують численні резолюції Ради безпеки ООН і загрожують стабільності як у Північно-Східній Азії, так і в Європі. Голова Федеральної ради Німеччини Мануела Швезіх прибула до України. Про це повідомив німецький Бундесрат. І це перший візит посадовиці до України. Сама Швезіх відзначила, що нині вона має досить чітке завдання
Під час мого візиту я хочу дати зрозуміти, що ми, німецькі землі, за курс, де федеральний уряд підтримує і хоче й надалі підтримувати Україну. На цьому наголосила посадовиця. Мануеле Швезіх також є прем'єр-міністркою землі Макленбург-Передня Померанія у ФРН. Регіон активно співпрацює з нашою Чернігівською областю, починаючи від січня цього року. Ми підтримуємо регіон, наприклад, будуючи притулки для шкіл. Ми також хочемо допомогти з реконструкцією. Я брала онлайн-участь у конференції місцевої та регіональної влади, яку відкрив український президент, і особисто була на Ukraine Recovery Conference в Берліні. Наша прихильність до України покликана бути постійною.